감쪽해. Здравствуйте, мене звуть Сантьяго. Я хочу вас запрошувати в країну, саме в Київ, саме найкраще місце. А саме тут я хочу запрошувати в Національний торговельний економічний університет. А тут навчаються багато студентів іноземцями, прекрасні викладачі, погода найкраща. А я хочу, як керівник студентів Латинської Америки, вас запрошувати. Ласкаво просимо в країну.